Понад 70 тисяч книжок на списання. Міські бібліотеки Дніпра оновлюють свої фонди. Частину ж книг продадуть на ярмарку за символічну ціну. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. Хемінгуей, класики російської літератури, народні казки, книжки з програмування. Спишуть бібліотеки Дніпра вже цього тижня. Чому ці книжки потрапили до списку та яка їх подальша доля – ходімо дізнаємося. Штампують, перев'язують та пакують. У централізованій системі бібліотек для дітей вже підготували понад 10 тисяч книжок на списання. Це роблять щороку, каже директорка Юлія, адже деякі видання втрачають свою актуальність та зношуються. Що підлягає списанню? Це зношена література. Ось дивіться, вона користувалася багатьма читачами, вона ось така от, ну, розірвана. Друга категорія, яка вилучається з фондів, це морально застаріла. Ми бачимо, що є мова ділових паперів, але це 92-й рік і вже новий правопис, ну, тобто вона не є актуальною. З понад 400 тисяч екземплярів з книжкового фонду Дніпра спишуть 70 тисяч. Однак бібліотекарі заспокоюють. Кажуть, не на смітник. Більшість з них відправлять на переробку, а порожні полиці поповнять новою, сучасною літературою. Зараз багато перекладів іноземних авторів з'явилося на ринку, тому оновлення і поповнення дуже важливе. Нам хочеться, щоб діти читали нову, гарну, якісну літературу, літературу, яка інтегрована в світову літературу, щоб вони знайомилися з найпершими, найцікавішими новинками, які виходять на книжний ринок. Підтримують ідею оновлення бібліотечної літератури і читачі. Дніпрянин Гордій разом із 12-річним сином Олександром – завсідники міської бібліотеки. Чоловік каже, дітям важливо пізнавати нове, а для цього книжки мають бути сучасними. В бібліотеке есть свои минусы. Фонд, он чаще всего ограничен. Поэтому, когда ребенок приходит и говорит, что в библиотеке уже не интересно, потому что то, что его интересовало, он уже прочитал. И по школьной программе, в принципе, тоже уже все. Если ребенок читает быстро, то 3-4, ну 6 месяцев, и, в принципе, он всю эту школьную программу прошел по литературе. То, что делать? Частину ж книг з бібліотечних фондів передадуть на перший дитячий книжковий ярмарок «Просто неба», акцентують у міськраді. Розпродаж відбудеться вже цієї неділі о півдні у парку Шевченка. Всі бажаючі зможуть придбати будь-яке видання. Вартість символічна – 5 гривень за книжку. І враховуючи те, що ми готуємось до великої трансформації бібліотечних систем, зараз ми дуже детально, уважно працюємо з бібліотечним фондом. Тому з'явилася така ідея зробити величезний книжковий ярмарок та дати змогу всім охочим побачити ці книги і навіть придбати, якщо вони це забажають. До ярмарку Children Book Sales 2021 долучилися відомі книгарні та видавництва. Допоможемо діткам обрати ті книги, які зацікавлені до читання, тому що культура робиться спільними зусиллями і дуже класно, коли навколо культурного розвитку об'єднуються різні сфери суспільного життя, бібліотеки, книгарні, видавництва. І я дуже сподіваюся, що дійсно в нас вийде дуже гарна, плідна співпраця. На ярмарку представлять понад 25 тисяч бібліотечних книжок. Кошти від продажу направлять на модернізацію міських бібліотек та закупівлю нової літератури. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».